22-річну пасажирку рейсового автобусу, який потрапив у ДТП на трасі Київ-Одеса минулого тижня, із Благовіщенської ЦРЛ евакуювали до столиці. Про це розповів головний лікар районної лікарні Леонід Семко. Дівчина із травмами мозку та переломами кісток черепа перебувала у важкому стані. Їй зробили дві операції – одну нейрохірурги із Кропивницького, а минулими вихідними – спеціалісти із Києва. Стан дівчини покращився, вона почала самостійно дихати, втім на момент евакуації до тями так і не прийшла. Приїхала спеціалізований транспорт з медичним супроводом, її забрали на Київ. Але тут їй зробили операцію, її стан стабілізувався, вона дещо покращився, її стан. Вона самостійно почала дихати, в неї хороший тиск, вона тримала сатурацію нормально. Так що вона була транспортабельна, рана суха. Станом на суботу у нас із числа пострадавших хворих немає. Нагадаю, два рейсових автобуси зіштовхнулися у ніч на 13 серпня у Благовіщенському районі. Двоє людей загинули, ще 12 пасажирів постраждали. За даними слідства, 41-річний водій автобусу, який рухався позаду, не обрав безпечної швидкості та зіткнувся з іншим рейсовим автобусом, що їхав попереду. Водієві компанії-перевізника «Автолюкс» Ленінський районний суд уже обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Йому загрожує від 5 до 10 років тюрми. Незважаючи на те, що прокуратура наполягала на застосуванні до водія максимального запобіжнього заходу, тобто тримання під вартою, суд визначив міру запобіжного заходу у виді домашнього арешту. Ми вже готуємо апеляційну скаргу і будемо відстоювати свою позицію вже в апеляційній інстанції. Як організувати харчування дітей у школах із 1 вересня, обдумують у міськраді Кропивницького. В умовах карантину пропонують користуватися одноразовим посудом. Втім, наскільки це безпечно, будуть радитися із Держпродспоживслужбою, батьками дітей і директорами шкіл. Я б радив стосовно харчування зібрати батьківські ради, обсудити з директорами шкіл відносно, як ми будемо організовувати харчування діток. Це молодий організм, ми не можемо тримати і 6 уроків без бутерброда, і без перекуса, і без харчування. Я не впевнений, що пластиковий разовий посуд в санітарному плані набагато кращий від добре помитого, простерилізованого посуду. І на сьогоднішній день є для того відповідні умови. Є миючі машини, і не так дорого вони коштують. Продавав наркотики біля школи по вулиці Біляєва 27-річний чоловік у Кропивницькому. У цьому він зізнався патрульним сам. Виклик про те, що підозріла автівка зупинилася біля освітнього закладу, надійшов від містян. У водія поліцейські виявили пістолет, а в його пасажира – 113 пакетиків з невідомою речовиною та 11 таблеток, обіг яких заборонений без рецепту. Наразі правоохоронці проводять розслідування. Виявили даний транспортний засіб, де на задньому сидінні знаходилася невідома нам особа. Помітили, що особа помітно нервує, неадекватно реагує на ситуацію. Побачили в салоні автомобіля чорну сумку, яка була відкрита, в якій знаходились невідомі речовини. Наскільки особа пояснила, що збували саме там, біля школи. Тобто їм телефонують, підходять, купують та йдуть. Відмили стіни набережної річки Інгул містяни у Кропивницькому. Влаштувала акцію молодь громадської організації «Кова». За власні кошти придбали розчин для змиву фарби, маски та рукавички. Змивали нецензурні надписи та малюнки на бетонній огорожі набережної зі сторони Кафедрального собору. Ми сьогодні з командою та з волонтерами зібралися на нашій набережній для того, аби її відмити від нецензурних слів, від нецензурних малюнків, взагалі від негарних малюнків. Ми почали з одного боку. Є ще багато місць, де її можна мити. А потім, я думаю, якщо вистачить ентузіазму в наших волонтерів, на що я дуже сподіваюся, то і вони нам будуть допомагати, і буде долучатися якомога більше людей до нас, то будемо мити далі вже інші локації. Тут немає поділу на багатих і бідних. Якщо ти на двох колесах, ти вже свій. У Кропивницькому 3 дні проходив другий мотофестиваль.
На площу героїв Майдану з'їхались понад 300 байків. Серед них – Хонди, Харлеї, Ямахи та Кавасакі. Вартість деяких перевищує сотні тисяч доларів. Проте є мотоцикли, зроблені власноруч. Один із них – Малюк. Його за 2 роки зібрав Олександр – байкер із 50-річним досвідом. Все робилося вручну. Колеса, наприклад, саморобні, крила саморобні, вилка, руль. Ну, все тут саморобне, тут заводського нема нічого. Кроме мотора. Мотор стоїть от Запорожця. Звідси колона вирушає на базу відпочинку «Гірник». Тут, у наметовому містечку, і розміщуються учасники кроп-байк-фесту. На базі вони проведуть 3 доби. Для комфортної ночівлі байкеру треба небагато. Головне – брезент, аби сховати залізного коня, каже Валерій. Нічого складного тут немає. Екіпіровка і сменна, як говориться, одежда. Все. Ось такий бед байкера. 2 спальника, шлем і все. На кроп-байк-фест приїхали понад 2000 людей. Це удвічі більше, ніж торік. Серед учасників – гості із усієї України, а також із Молдови, Німеччини, Білорусі та Польщі. Організатори фестивалю констатують, кроп-байк-фест збирає однодумців. Ми байкери всі, як сім'я. Ми на таких мероприятиях, на сльотах, ми знайомимося і об'єднуємося. Тільки це. І вне політики. Кроп-байк-фест організатори називають сімейним заходом. Тут раді і жінкам, і дітям, та навіть тваринам. Байкер Василь приїхав сюди із шариком. На скорості взагалі на фару залазить, стає там аж наперед, коротше. Оце що, тільки вітер в глаза, треба очки йому і шльомик. Серед розваг – силові змагання, конкурс на найгучніший вихлоп, на найповільнішу їзду. Увечері – виступи музичних гуртів «Ток», «The Cash» та «Воплі від Оплясова». Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Вони творять історію своєї країни. Вони закохані у свою справу професіонали. Напередодні Дня Незалежності наша редакція знайомить вас із кропивничанами, якими може пишатися уся Україна. Моя країна професійна та незалежна. Сьогодні ми знайомимо вас із сімейним лікарем Дмитром Корольковим. Він працює у медицині більш як 10 років. Дмитро Іванович – прихильник вакцинації, а також він проти того, аби руйнувати здоров'я пацієнта ліками, без яких можна обійтись. Як це бути лікарем у незалежній Україні? Бути лікарем – це завжди виклик. А зараз в Україні лікарі перетворились із сумних таких переписувачів паперів в поліклініці в друга і порадника пацієнта. Зараз сімейний лікар дуже зацікавлений в своєчасній діагностиці і лікуванні хвороб, в профілактиці, в підтриманні здоров'я своїх пацієнтів. Які можливості для медицини відкрила незалежність України? Незалежність відкрила можливості не тільки для лікарів, а й для пацієнтів. Зараз пацієнт ладен обирати собі лікаря до смаку. Зараз можна обрати доказового лікаря, зараз можна обрати лікаря старої закалки або лікаря, який взагалі орієнтується на народні методи лікування. І зараз існує можливість не тільки обрати свого лікаря, а й лікарю зібрати навколо себе людей, які довіряють саме цьому лікарю. Тому з надією на майбутнє, з вірою в патріотизм і розум нашої нації, я хочу всіх поздоровити з прийдешнім святом Дня Незалежності України. Напередодні Дня Незалежності ми вирішили розпитати кропивничан, чим або ким може пишатися Україна. Мабуть, найяскравіші – це все ж таки наші співаки і гурти музичні, ось, тому що музика, як то кажуть, до душі майже кожному. Пишатися збірною України по футболу, дуже хороші гравці у нас. Своїм народом, тому що в останні роки ми бачимо, що український народ все-таки може показати і відстояти свою власну думку, позицію. Україна може пишатися Усіком, тому що він гідно представляє Україну на світовій арені. Тим, що ми за незалежні раз, тим, що наші такі воїни – хороші хлопці. Мабуть, своїм народом – терплячим, дуже терплячим. Я так вважаю. У нас дуже багато талановитої молоді, теж треба пишатися. І я думаю, що це майбутнє наше. Як в науці, і взагалі в політиці, мабуть. І вони, я думаю, все-таки
виведуть Україну в майбутньому на одне з лідируючих місць в світі. Ми інколи не розуміємо, що саме ми повинні пишатися один одним, що ми є, що ми тримаємося купки. За даними синоптиків, у вівторок, 18 серпня, переважатиме погода з невеликою хмарністю без опадів. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1,6 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 28 до 33 градусів тепла, вночі 12-17 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький день повітря прогріється від 30 до 32 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.